Ще вас хочу про інформаційну безпеку держави запитати. Я відверто вам скажу, що ми зараз пишемо це інтерв'ю, і не факт, що частина глядачів вас, президента, побачить. Тому що телеканал «Інтер» глушать. Глушать вже з осені. Восени глушили, взимку перестали. Зараз знову, ну, люди вмикають телевізор, бачать чорну картинку, думають, у нас технічні проблеми. Ні, хтось спеціально глушить сигнал. Ну, СБУ. СБУ півроку тому порушило справу, винних не знайшли. Справа ж не в нас. Справа там не в мені, не в моїй програмі, не в програмі пана Кисельова. Справа в тому, що в будь-який момент українські глядачі, якщо це лишиться безкарним, можуть лишитися без новин, без інформації. Складний момент. Не дай Боже, щось на фронті загоститься. Як з цим бути? Дивіться, незважаючи на те, що в умовах війни всі кажуть, що різко зростає загроза диктатури, тоталітаризму, бо зростає запит на обмеження демократичних прав і свободи на сильну руку, я є президентом, прихильником демократії. Да, ми будемо забезпечені наведені порядку. У нас буде дуже жорстка реакція для тих, хто порушує закон, але ключові демократичні устої ми будемо боронити і захищати, включаючи свободу слова. Мені лише позавчора доповідали про певні кроки, які здійснюються для того, щоб перешкоджати мовленню певних каналів. Можу сказати, що до Інтера були виявлені ПТС-ки, глушилки, які блокують супутниковий сигнал. Позавчора і вчора вони це робили на території Дніпропетровської і Запорізької областей. Це були три ПТС-ки. Одну встановлено, зараз там робиться необхідні юридичні процедури. Незалежно від програмної політики будь-якого каналу, ви маєте право на мовлення. І президент ваше право буде захищати. Дякую вам.